гостя Вікторія Шилова, яка вже, до речі, тут є. Добрий вечір, Вікторія. Добрий вечір. Вікторія, я спочатку хочу вас спитати, а від кого ви там були і кого представляєте? Я бачу, у вас тут якась щось на рукаві, напевно, воно не просто так. І знаєш, у вас не така проста історія політична, тобто, що були і в громаді, і були у вас питання, коли ви там з портретами Ющенка щось там з'являлися, потім в партії регіонів опинилися, а потім врешті-решт на останніх виборах, ну от буквально місяць тому ви ще балотувалися в образі, ну такому, я би сказав, з косою а-ля Юлія Тимошенко від радикальної партії Олега Ляшка, який зараз, до речі, виступає постійно, мало не щовечора на Майдані Незалежності на Євромайдані і каже про його повну підтримку. Так де тут у вас, як сказати, когнітивний дисонанс? Чи він є? Дуже дякую, що запросили. Ви єдиний канал, хто запросив сьогодні. Мене запросив 112-й канал, а потім зателефонував і сказали, що їхні хазяїви їм заборонили мене запрошувати. Тому дякую вам. А про когнітивний дисонанс, як ви сказали, я хочу сказати, що 2006 року я маю програму «Народної перемоги». І я була в деяких партіях, їх було дві. І ви знаєте, краще змінити партію, ніж змінити свої погляди і принципи. Тому я вибрала свої принципи і погляди і пішла з тих партій. Я була в партії регіонів і пішла з партії регіонів в 2011 році, коли вони запровадили медичну і пенсійну реформу. Я була заступником голови обласної ради. Єдина людина, яка знайшла в собі сили це зробити. Окей, вчора ви були, тобто сьогодні оця акція, ви були з людьми і ви прийшли розбирати барикаду. Хто були ці люди і для чого ви прийшли ту барикаду розбирати? Ми збиралися вже другий раз в соціальних сітях. Є там мій Фейсбук Вікторія Шилова і там були ці заклики прийти і поговорити. Ми жодної барикадинки не розібрали, тому що минулого разу нас побили, трошки і мені перепало там по руці. Хочу вам показати навіть, щоб ви повірили. Бачите як. Ну нічого, на війні як на війні, так. Нас було тоді 350 людей, а цього разу прийшло десь 450 людей. І ви знаєте, 450 людей також прийшов Тягнибок, Парубій, інші свободівські депутати. І десь біля 2000 людей, в яких тисяча була в касках. І ми просто говорили. Ну, вони кричали там на нас погані слова, образи. Але ми прийшли сказати, що в Україні існує друга точка зору. І ця точка зору представлена, ну я скажу, навіть не дві третини, а 4/5 населення України проти безладу і хаосу. Вони за вибори, і ми за вибори, за чесні вибори, абсолютно згодна тут з майданівцями. Так ви це хто? От я все ми хочу це люди, та, просто от, кияни, ви? Гості Києва, Вікторія Шилова. Просто ми попросили не приводити дітей. Що вас об'єднує? Що нас об'єднує ідея чистого демократичного європейського міста Києва і всієї України. Тобто демократичне і чисте місто – це коли немає наметів, які погіршують вигляд міста. Це можна вже вважати, що це європейське місто? Ні, ви неправильно розумієте. У мене рух називається «Соціальний рух за здорову націю». Здорову націю в усіх напрямках – фізичному, розумовому, психологічному. Ви знаєте, коли одні люди кричать на інших, говорять на них матом і б'ють кийками, як з тієї, так і з іншої сторони, а я отримала дерев'яним кийком від людини в маски, то я хочу сказати, що це до демократії не має жодного відношення. І я хочу сказати, що зараз в Україні запроваджується лівійський сценарій, розкол України. Десь там декілька штатів, або як вони називають нас, повіти чи землі, я не знаю, відійде на захід, можливо, декілька на схід, і залишиться центральна Україна. Такий собі, знаєте, сценарій лівійський. Ну, ніхто ще не називає ніяким повітом або штатами. У нас є райони поки що області. А ви сходіть на Майдан, послухайте. І що там? А там кажуть, що якщо уряд не зміниться, Янукович не піде у відставку, то ми заберемо свої області і підемо. У рамках 39-го року, напевно. Ні, може згадаємо 2004-2005 рік, коли була, пам'ятаєте, ця, як її називали, Пісуар, та оця Південно-Східна Автономна Республіка. Ну, так, журналісти та обізвали. Жах. Жах. Так, а перед цим був Львів, який відділився від України. Пам'ятаєте? Коли? Коли перед цим Сєвєродонецьком були заяви Львова, Івано-Франковська і Тернополя, що вони не підпорядковуються українській владі, і тому вони відділяються. Окей, ми всі проти цього. І абсолютно. Що натомість відбувається? Що ось є люди, які не хочуть, ну, виступають за свої права на Майдані Незалежності, і ось приїжджає
людина з Дніпропетровської області, колишній депутат облради. А звідки у вас така інформація? Я депутат Дніпропетровської обласної ради, мажоритарщик від 15-го округу міста Новомосковськ, Січеславська область. О. Я зараз хочу сказати, мешкаю в Києві вже півтора роки. То я киянка чи ні? Я не знаю. Ну, знаєте, я дуже-дуже просто пишаюся своїм походженням з міста Новомосковська, з козацького краю. Прекрасно. Так. До речі, знаєте, в нас не раз ми казали, власне, і в нас, в тому числі в громадському, на громадському, на ефірі, про те, що Київ, він виконує для України в цілому досить різною, так? Таку роль, знаєте, плавильного казана, тобто там, де люди з різних регіонів і дуже різні можуть змішатися, умовно кажучи, зрозуміти одне одного і створити якусь нову єдність, ну, тобто, власне, кияни. Тому що кияни, вони ж відрізняються навіть від Київської області, правда? Подивіться, інтелігентні люди дуже. Ну, ви можете подивитися за соціологією, тобто, ну, скажімо, є теза така Ярослава Грицака про те, що Київ говорить як Донецьк, але голосує як Львів. Ну, власне, те, що показували всі голосування стосовно рейтингів провладної партії. Це кліше. Левченко програв Пілипішину не тому, щоб за Пілипішина голосували, а тому, що голосували проти Левченка, бо Левченко є представник екстремістської свободи. От і все. Угу. Ви знаєте, якщо б не було захвату КМДА, переміг би Левченко. Я їм про це казала. Я не ворог жодній партії в Україні, бо я зараз позапартійна, і ви знаєте, мене взагалі не цікавлять ці партії. Є інша думка, просто я просто був саме учасником, зокрема, телемарафону, який ми робили присвячено виборам, до виборам, чи повторним виборам в п'яти округах, і ми багато говорили про масовий підкуп, зокрема, на 223-му окрузі були в нас, ну, в нас були докази просто того, що цей підкуп відбувався. І є дуже реальні докази. Реальні докази, реальні люди. Навіть є прохання порушити. Не ми, але громадянська мережа «Опора» навіть подала власне до міліції чи до прокуратури, я вже точно не знаю, власне, позов про порушення. Ніяких, як ви розумієте. Угу. Отже, але при тому всьому є дуже цікаве дослідження, наприклад, Романа Шрайка, який просто порахував явку, де явка була найнижча і найвища. І всюди, де явка була низька, всюди переміг Левченко. Власне, приблизно з тим розривом, який давав екзит-пол, тобто в 20%. Всюди, де явка була вища, там переміг Левченко, там, власне, переміг його опонент Пилипишин, що є так само можливо непрямим доказом якраз таки підкупу виборців, які, власне, були простимульовані прийти і проголосувати. Знаєте, як ви розумієте. У 2010 році, коли були вибори президента в Дніпропетровській області, всі колонії проголосували за Юлію Тимошенко. Так що це значить, що всі ті, хто сидить по колоніях, підтримують Тимошенко? То називається як? Адмінресурс, правильно? Ну, ми ж знаємо, з чим ми стикаємося. Ну, були, власне, колонії, цього разу всі проголосували за Пилипишина. То чому ви здивовані? Ні, я не здивований. І я не здивована. Ані Тимошенко, ані Пілипішин. Ну, просто я просто не зовсім погоджуюся з вашою тезою, що за Левченка не проголосували. За нього проголосували. І достатньо сказати, багато людей. Сказати, менше проголосували, ну, наприклад, там, за інших кандидатів. Якщо... А їх було близько 70, ви про це пам'ятаєте. Так, якщо б не було захоплення державних будівель, то переміг би Левченка. А якщо, ну розумієте? Давайте так. Українці народ, як ви кажете, толерантний. Який в них розрив там вийшов? Розрив, не пам'ятаю, біля 5%. Тільки два Левченки, які стояли перед ним в списку, забрали в нього в сумі, я ж точно не пам'ятаю, близько 3%. Тільки просто два Левченки, просто ця, ну, перепрошую, тупа технологія. А можна яку дозволила задам ЦВК? Одне питання? А людина, якій 29 років, яка навчалася за кордоном, і яка каже, що мажоритарний округ – це просто так, я буду писати закони виключно в Верховній Раді, а ви тут мені не до чого. То мажоритарник повинен так себе поводити? Він хто? Хазяїн Києва? Він хто? Хазяїн 220? Давайте не будемо тільки обговорювати Левченка, ми так дуже далеко відійшли. Давайте поговоримо про сьогоднішні події. Давайте справді їх покажемо, тому що наші журналісти знімали, і що вони побачили, давайте подивимося. Я поговорити. Добрий день.
Навіщо це ви все влаштували? Що? Ну це що відбувається зараз? Ви бачите, бойовиків зібрали. Ми мирна хода. Ми нікого не трогаємо. Нема жодних проблем. Давайте пройдемо. Вам треба пройти на Майдан, так? Подивіться. Зачем нам нужен ваш Майдан? Подивіться. Ми хочемо, щоб всі роз'їхались по домам і мирним, демократичним, європейським путем рішали. Ми хочемо працювати. А ви пробували по Грушевського пройти? Ми проходимо де завгодно. По Грушевського проходимо? Немає ніяких. Підемо зараз на Грушевського? Підемо зараз на Майдан. Добре, пішли. Прошу, хто хоче пройти, йдемо. Покажіть посвідчення. Давайте, ви самі йдіть по своїм ділам, і все буде нормально. Ви казали Грушевську розблокирувати. Пойдемте, ми йдемо розблокирувати Грушевську. Давайте обійдемо. Давайте обійдемо. А чого вони нам не дають іти? Якщо освобождати Київ, давайте освобождати Київ. Пані Вікторі, всі проведителі Майдану говорять, що це провокація. Це правда? Ну нащо вам то потрібно, скажіть? Це не провокація, там зібралися. Такі хороші жінки прийшли. Ну для чого вам то потрібно? Ви бачите, люди ж говорять, не я ж говорю. Почему вы мне закрываете рот? Почему вы мне закрываете рот? Вы кто такие? А кто вы? Житель Киева. Житель Киева? Да. Але з Донецька приїхав, да? А київляни говорять, який ти житель Києва? Ти був житель Києва. Комуніст. Ти ж старший чоловік, де в тебе клепка в голові? Ежегодно в нашу столицю приїжджають зі всіх городів України люди, привозять своїх діток маленьких посмотреть на нашу красавицю європейську ёлку. В этом году она вот такая вся в баррикадах. Все отобрано у дітей. Город запущений, занедбаний. І такое впечатление, что мы после войны вот здесь проходим по Крещатику. Не важко, де папа, мама? Хочемо справедливості. Якщо тут мусор, значить прибирайте весь Київ. Я вам скажу список вулиць по Києву, де можна прибрати, де можна сміття прибирати, де стоять де погані дороги, де багато міліції, наприклад, в правительському кварталі перегородили вулиці, не можна ходити, вимагають паспорти. Ми вчора з мамою ходили, вимагають паспорти. Тому я і прийшла сюди. І моя мама прийшла, і ми не заангажовані, ми тільки прості кияни, які підтримуємо Євромайдан. Отже, власне, ми показували кадри, які зняли наші журналісти. Це події сьогодні на Хрещатику, коли групи людей, кілька сот, намагалися, власне, там на Євромайдані там десь там протестувати, розбирати, хотіли там пройти барикади, чи я не знаю, що і була там, зокрема, і наша гостя Вікторія Шилова, кандидат депутати до по 223 округу. Вона не була обрана, обран був там Пилипишин. Вікторія, крім вас, там були ще інші люди. Тобто, крім оцих от, там, жіночок і стареньких людей. Якщо вас цікавить так, кількість, у нас було біля 300 людей. Це було видно, так. Це, власне, ваша група. Тому що там була ще одна група. Я не знаю, це була ваша група, чи вони були паралельно з вами. Я не знаю, ми ж збирали людей, я вибачаю, в соціальних сітях. Хто прийшов, той прийшов. Ну, але це якось ще і співпадало, виходить, з іншою просто акцією. Тому з якою? Ну, про ту, власне, яку анонсував Євген Жилін, так? Ну, Євген Жилін, з нами не було його, ми його не бачили. Якщо ви говорите про харківську людину, то ми його не бачили. Тобто, в принципі, ви до там Жиліна ідеї взагалі ніякої не маєте?
Як же ж, пан Технебук назвав мене головною тітушкою. Подивіться, які в нас тітушки так непогано виглядають, правда? Ну, я там бачу, зокрема, і молодих людей спортивних досить. А як же? У нас є молодіжне крило, яке охороняє тих бабушек, бо на минулій зустрічі свободи... Ну, ви прийшли з двома такими хлопцями, на... то це наш, це наше на молодіжне філі, крило. Та. Я вам скажу, що минулого разу ветерана Великої Вітчизняної війни свобода кинула на підлогу і почала топтати. І якби не наше молодіжне крило, його б затоптали. Фриці не затоптали в 45-му, а в 41-му, а ці топтали. Добре, давайте повернемося. Отже, ви вирішили підтримати киян, яким не подобається, ну, киян же ж, правильно? Киянам не подобається. Киян і тих людей, які хочуть просто виборів і демократично змінити владу. Демократично і все. Ви знаєте, у ці кадри, які ви зараз показували, нас запросив Парубій пройти на Майдан, а за 10 метрів до Майдану нас зустріли справжні тітушки в шлемах, справжні на вишколі, з палицями, з галтелими такими очима. Але ви знаєте, я з ними поспілкувалася, в них трошки так очі почали добрішати. Ну, слухайте, а якщо, наприклад, би, скажімо, так, хтось би сказав, а от нам не подобається, як в Маріїнському парку стоять ці, а давайте їх теж там підемо і будемо розбирати їхні намети. А ми не розбирали намети. Ні, ну а хтось би інше би сказав. Так, інше, ж... інша людина би скликала би таку ініціативу, а давайте розберемо, вони там так, будь після себе. Так дивіться, що яка... А хіба вони стоять на проїжджій частині? Я ж за Майдан, тільки не на проїжджій частині. Просто хай вони розблокують Хрещатики, зробимо Гайден парк і будемо говорити. І, можливо, навіть Шиловій вони дадуть можливість вийти на сцену, як я хотіла. Три рази вийти на сцену і сказати свою думку. А знаєте, яка в мене думка? Чекайте, чекайте. Тобто ви хотіли вийти на сцену, вас Майдану туди не пустили, і ви образилися? Ні, ніяк. Я людина, ви знаєте, така дуже соціальний характер маю. І тому я завжди, як кажу, так і роблю. І я зараз кажу, що українці йдуть проти українців. І хтось цим маніпулює. А чекайте, чекайте. От, українці йдуть проти українців. Так. Ви сьогодні на чолі українців пішли проти українців. І ви кажете, українці йдуть проти українців, і хто тим маніпулює? Добре, ви сьогодні йшли. Хто вам маніпулює? Можна мені сказати? Ну, я просто намагаюся зрозуміти логіку. Українці йдуть проти українців. І українцями маніпулюють олігархічні інтернаціональні корпорації, яким дуже хочеться влізти і заграбувати українську землю. І ви знаєте, що сьогодні, коли я розмовляла зі свободівцями, то я кажу, шановні, де лозунги за Європу? А вони кажуть, а ваш який лозунг? А в мене лозунг позаблоковий статус. Україна єдина, велика, неділима країна, яка є ненькою, яка народила 19 слов'янських народів і народила 13 держав, які говорять слов'янськими мовами. То ми є головними, то ми є альма-матер, то ми є ненька. Розумієте? Ми найстарші і найкрутіші, якщо хочете. І ви знаєте, свободівці кажуть, так, і ми теж так, ми не за Європу, ми хочемо як ви. І тут декілька їхніх там сотників, чи ти злякалася, яка в нас відбувається розмова. Тягнебок відійшов і кричать, кидайте ту Шилову, йдіть до Тягнебока. А люди навіть зі свободи, в оцих касках, в оцих зі мною спілкувалися, і декілька відкрили обличчя. Кажу, подивись на себе, який ти добрий, гарний українець, які в тебе красиві блакитні очі. То чому ти не розумієш, що зараз просто політики використовують народ? Не треба нам Лівії, не треба нам Сирії. Ми хочемо доброї, великої і заможної України. І чесних перевиборів. І все. Я зрозумів. Отже, але не знаю, якими ви міркувались, міркуваннями, власне, користуєтеся, але в всякому разі це співпало з, власне, заявою, все-таки хочу повернутися, Олега Жиліна, лідера харківської організації, який напередодні брав, власне, участь в блокуванні автомайданівців. І, до речі, про нього я нагадаю, що в Фейсбуку написав наш колега Дмитро Гнап, що це, власне, Жилін. Це, власне, колишній співробітник ОБОЗу. Його звинувачило в викраденні редактора харківської газети «Новий стиль» Василя Клімєнтєва. Він має судимість, його посадили, цього Жиліна. Власне, так. Ні? Просто звинувачують і все. А це хіба так, нормально? Так можна, знаєте, знаєте той анекдот, коли єврею кажуть, що в тебе донька, я вибачаюсь, повія, а він каже, так в мене два сини, та йди тепер, виправдовуйся. Так і зараз ви зробили. Це неправильно. Неправильно так говорити. Неправильно так говорити? Ні, я просто кажу, що просто людини були такі звинувачення. Були звинувачення, але вони нічим не закінчилися, розумієте? Звинувачення – це коли закінчилося. А так я вам розказала єврейський анекдот. А тепер я вам скажу, а ви довіряєте українським судам взагалі? Боже упасі! Ну, добре. А українському, українській прокуратурі, слідству? Боже упасі! А людям, які працюють в ОБОЗі українському? Боже упасі! Ну, я довіряю а це тоді... Жиліна, зокрема. А можна я скажу? Я довіряю тоді, коли я маю конкретні справи. Я виграла два суди. Один суд я виграла проти Партії регіонів. В судах Партії регіонів. Буває таке чи ні?
Я поновилася на роботі. Буває. Тому, коли я кажу «Боже, упасі», то це є що в нас? Громадська думка, яка сформована телебаченням і радіо. А я вам скажу, що коли я побачила інші зйомки, те, що як провокують Беркут, те, що як гноблять його, як кидають петарди, як хлопцям, я вибачаюсь, просто ну, не хочу, що вони там роблять, так і ціпками, і всім іншим, як шилом колять в шию, як забивають беркутенка того, то ви скажіть, це правильно? Я про це нічого не знаю. Не знаєте? А ви в YouTube зайдіть на мій сайт, подивіться, там викладено все. І, можливо, у вас зміниться точка зору. А ви знаєте, коли... Ладно, я не хочу торкатися питань національностей, бо зараз буде вибух. Просто походіть самі без журналістського бейджика по Майдану і поговоріть на національні теми. Поспілкуйтесь зі свободівцями. Вони вам розказують, що вони зроблять з москалями, з жидами і таке інше. І тоді ви подивитесь, як на це можна реагувати. Вони, ні, ну, знаєте, коли сказали, що українці, колиська 19 слов'янських народів. Нації, я теж трошки напружився, бо навіть, по-моєму, свободівці про це не кажуть. Правда? Ну, просто якісь дослідження, напевно, є. Є, я генетик за першою освітою, біохімік-генетик. Ага, українці мають головний арійський ген, який дав початок, то, що називається справжній арійцем. Так, ви ж знаєте це. Це ж свобода так за це тримається. А я вам як генетик це підтверджую. Українців цього гена носії 56%. Максимальна кількість. Потім йдуть поляки, росіяни і німці. Цікаво? Зрозуміло. Цікаво. Добре, дякую дуже за участь в нашій програмі. І я будемо вам дякую. Прощатися. В нас була Вікторія Шилова, яка... Я тільки зрозумів. Так що, ваша акція закінчилася? Чи ви завтра знову йдете розбирати? Ви знаєте... Як, чим це все закінчиться? Ви знаєте, я показала... Може, більше людей треба зібрати? Я показала, що... Вони з вами на вас ви знаєте, наші, з палицями, наші, а ви на них теж з палицями. Ви знаєте, скільки стоїть один штурмовік на Майдані? 1000 гривень. І все. Хочете бути штурмовиком? Отут ви заробляєте якісь 5 тисяч гривень чи 6, а там можете 30 за місяць заробити. Тільки можна по голові отримати. А та, яка у вас є десь звідки ця інформація? Самі, вона є самі люди говорили в масках, що я тут стою, я що, 100 доларів віддам чи що. Іди звідси. Тому в мене прийшли люди, вибачаюсь, безкоштовно. А там, вибачаюсь, бувають закоштовно. Не всі, але для того, щоб... був такий штурмовик, його треба кормити добре, його, вибачаюсь, треба одягнути в щось, так? Треба комунікація, треба мобільна зв'язь. А ви вважаєте, штурмові отряди в центрі України – це нормально? Я останнє питання тільки вам задам. Будь ласка. От, пані Вікторія, от вам не страшно? Мені? Так. Де? От що завтра може статися з країною цією? Дуже хочеться комусь, щоб в нас була громадянська війна. Але 4/5 населення України є дуже поміркованим народом, який пережив 2 голодомори і 3 війни в минулому столітті. І ми здобули... І це зробило їх рабами? Це зробило їх великими людьми, які подивляться і приймуть рішення. І навіть на провокації всіх олігархічних каналів, можливо, 1 чи 2 канали, такі, як ви, не відносяться до цього списку. Дякую. Всім цим каналам, навіть, які промивають мізки зранку до вечора, все рівно народ зрозумів правду. І ті, хто не побоялися вийти проти мене, і ті, хто не побоялися вийти за мене, то були українці. І коли я сьогодні свободівця взяла за руку і сказала, то ти є мій брат, то ти є українець, ти є слов'янин, ми повинні бути разом і не повинні допустити сценарію громадянської лівійської війни, фактично, він погодився. А він сказав, а як ти не з нами? Він каже, мені як ти не з нами? Я кажу, бо існує інша думка. А інша думка, ви просто за війну зараз, а ми проти війни. Ми виграємо демократичні вибори в 15-му році. Спокійно. Ну, лівійська війна, там нема зараз війни. Ніяк. Правда? Ну, звичайно. Там і Лівії вже немає. Ні, Лівії там є, народ... Муамару Каддафі більше немає. Та ви були в Лівії? А з'їздіть. А ви були в Афганістані? А з'їздіть. А ви були в Європі, тих країнах, які називались... Мій колега Мустафа Наєм, він сам родом з Афганістану, так що... Так, родом з Афганістану. Чого він тут збіг з Афганістану в Україну? Хай живе в Афганістані. Ну, довелося йому. Він, правда? Йому довелося це бачите зробити. Як? Дуже добре приїжджати в нашу країну і говорити про якісь свої цінності. Хай повернеться в Афганістан, напише там сценарій, Мустафа, програми. Мустафа, що нехай повернеться. Так, і потім нам розповість. Йому вже про це казали. І пусть нам розповість. Йому вже про це казали на іншому демократичному каналі. Як? Давайте вже на нашому, принаймні, не будемо. Дякую. Все, бажаю вам щастя, здоров'я. Тільки можна я так акуратно? Так, дякую. Бо болить рука, до речі. Отже, в нас була Вікторія Шилова, власна людина, яка організовувала сьогодні спробу розібрати Майдан, власне, барикади на Майдані. Не розібрати.